У недільний день за ініціативою нових засновників, що вже мають свої частки і є засновниками СВК імені Василя Стефаника, керівників приватних підприємств «Агрофірма Лугове» та «Західний Буг», вирішено зібрати правління та заслухати керівника сільськогосподарського виробничого кооперативу імені Василя Стефаника. У залі сільського народного дому зібралося чимало селян. Як показали збори, в основному це ті, хто хоче господарити у рамках існуючого господарства. Із 9 засновників на збори прийшли лише 4. Зрозуміло, що при такому кворумі засідання правління не відбулося. Але ті, що прийшли, вирішили просвітити нарід, як їм жити і працювати далі. Про краще життя говорили керівники приватних підприємств агрофірми «Лугове» Богдан Кіт та «Західного Бугу» Юрій Одноріг. Присутні з'ясовували, у кого які повноваження, скільки заплатили тим, хто продав чужим свою долю у господарстві, яким чином присутні стали засновниками, який їх внесок у господарство, у якому люди працюють все своє життя. Про свою участь у умовному правовому оформленні, сприянню розпорошеності цілісного майнового комплексу, говорили юристи. Звучала образа і як помста за те, що декому з них не оплатили транспортних витрат, і тому вони допомагають тепер іншим. Дивувало те, що, незважаючи на багаторічну тяжбу, деякі члени господарства не знають своїх прав і обов'язків, як відбувається оренда земельних наділів, умови передачі їх іншим особам тощо. Взагалі збори засвідчили дружність колективу. Працівники СВК імені Василя Стефаника називають зрадниками тих, хто віддав свої повноваження чужим, а своєму керівнику Іванові Мисаку довіряють повністю, обстоюючи його, вони захищають і себе. А що вміють працювати в Осянівському господарстві, засвідчують їх результати. Впродовж багатьох років, не заглядаючи у державну кишеню, не беручи позик, тримаються. Власними силами, коштами організовують роботу чималого господарства. Так, не розкошують, але й не бідують. Роблять колективну справу, допомагають людям, працівникам, пенсіонерам, немічним. Немалий зиск із господарства має і соціальний сектор сіл, у яких є землі СВК. Є користь і садочку, і школі, і церкві. Дружать тут із наукою, стараються застосовувати все нове у своїй практичній роботі. Налагоджені багатолітні зв'язки із своїми постійними партнерами. Так, усе це люди бачать і знають, бо ж живуть і трудяться поруч. Вдосталь наговорившись, одна з доярок сказала новим співвласникам господарства: «Може, ми всього і не знаємо, але нашому керівнику Івану Мисаку ми довіряємо. Він і нас навчить, і вам допоможе». На цьому і розійшлись. З зали вийшли, але тривога за майбутнє свого рідного господарства залишилася. Люди ще довго гомоніли біля сільського народного дому. А втім, говори, не говори, а в поле. В поле потрібно уже сьогодні. Весна. Велика народна мудрість весняний день рік годує, не залишає селянам часу на довгі балачки.